через той терор, яку переживаємо ми, наша держава. І, власне, про це хотілося б розповісти. Значить, що таке «Є відновлення»? Це ініціатива нашого президента Володимира Олександровича Зеленського, яка реалізовується через профільне міністерство, Міністерство відновлення. На Полтавщині внаслідок російського терору на сьогоднішній день постраждало 14 громад. І у 7 громадах пошкоджень зазнала саме житлова інфраструктура. Це ті об'єкти, які в першу чергу потрапляють під дію реалізації програми «Є відновлення» щодо надання грошової компенсації на проведення ремонтів. На державному рівні даний механізм відпрацьовано та реалізовується. І визначені терміни отримання коштів та сум відшкодування. Значить, щодо нормативно-правової бази, то її складає постанова Кабінету міністрів номер 381, якою, власне, визначено порядок надання компенсації, та закон України 2923, який має назву «Про компенсацію за пошкодження та знищення окремих категорій об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України та Державний реєстр майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України». Власне, як же саме громадяни можуть отримати грошову компенсацію по програмі «Є відновлення»? Заявку на отримання такої компенсації необхідно подати до реєстру пошкодженого та знищеного майна через портал «Дія» саме в електронній формі. У цьому реєстрі можна відслідковувати сам процес, тобто від початку подачі заяви, від реєстрації пошкодженого майна та, власне, до етапу проведення ремонту. До даного реєстру підключені абсолютно всі органи місцевого самоврядування, тобто наші територіальні громади, які, власне, і координують ці питання на місцях. Подати заявку на відповідну компенсацію можна так само в паперовій формі через центри надання адміністративних послуг, через державних реєстраторів та нотаріусів. Слід зазначити, що подавати заявки на відшкодування майна можна в незалежності від того, де знаходиться це майно. Наприклад, якщо пошкоджене майно знаходиться на території Харківської області, громадянин проживає на теперішній час на території Полтавської області, то він без проблем може подати на «Є-відновлення» на території Полтавської області, де органи місцевого самоврядування наші надають методичну та практичну допомогу цьому. Щодо максимальної допомоги, то вона складає до 200 тисяч гривень. Ці кошти нараховуються громадянину на спеціальну карту, і грошові кошти можна використовувати або ж на придбання будівельних матеріалів, або ж за розрахунок з підрядником за виконані роботи. Однак такі суб'єкти господарювання мають відповідати кодам для роботи. Отримати компенсацію можуть власники або ж співвласники пошкодженого майна, право власності, в яких на об'єкти підтверджені. Значить, щодо умов, за яких може бути надане відшкодування, об'єкт обов'язково має бути пошкодженим після 24 лютого 2022 року, має бути розташований об'єкт нерухомості виключно на підконтрольній Україні території, тобто де не ведуться активні бойові дії, відомості про право власності на пошкоджений об'єкт внесені до реєстру пошкодженого та знищеного майна, та на момент подання заяви об'єкт не повинен бути відремонтований, тобто поновлений. Під компенсацію підпадають такі категорії об'єктів, як приватні житлові або дачні будинки, квартири в багатоповерхівках, одноквартирні житлові будинки садибного типу або ж кімнати в гуртожитках. Щодо термінів розгляду заяв по «Є-відновленню», то на місцях утворюються відповідні
комісії з числа представників органів місцевого самоврядування та громадськості. Таких членів комісії має бути від 5 осіб. Обов'язково має входити представник, в якого має бути будівельна або архітектурна освіта, і третина складу комісії має складати громадськість. Вже 35 громад нашої області створили відповідні комісії. Від громадян за програмою є відновлення подано 12 заяв, 3 заяви про пошкодження в квартирах та 9 заяв у приватних домоволодіннях. Щодо позитивних рішень, то вже на сьогоднішній день прийняті такі рішення. І загальна сума складає 430 тисяч 957 гривень. Один громадянин з Омельницької громади Кременчуцького району отримав відшкодування на суму 199 тисяч 600 гривень. Комісією погоджено виплату заявникам Кам'янопотоківської громади на суму 195,2 тисячі гривень та Кременчуцької на суму 36,1 тисячі гривень. Є такі і непоодинокі випадки, коли громадянам відмовляється в наданні компенсації. Зокрема, через виявлення недостовірних даних, зазначених у заяві про компенсацію за пошкоджений об'єкт та невстановлення факту руйнувань від збройної агресії. Так само дві заяви на сьогоднішній день громадян наших перебувають на розгляді. Як вже було зазначено мною раніше, 14 громад нашої області зазнало руйнувань. Найбільше постраждали такі села, як село Чечелево, це Кам'янопотоківська громада Кременчуцького району, та село Ялинці Піщанської громади. Через російський терор було пошкоджено понад 90 об'єктів нерухомого майна. Людям допомагала як місцева громада, так і сусідні громади. Також не стояла осторонь і область. За рахунок коштів обласного бюджету було надано допомогу 95 людям на загальну суму понад 2,5 мільйона гривень. З них 77 таких допомог в село Чечелево на загальну суму 2 мільйони 223 тисячі гривень та 18 в село Ялинці на суму 472,5 тисячі гривень. За рахунок коштів місцевих бюджетів було надано допомогу 105 людям на загальну суму 2 мільйона 158 тисяч гривень, з яких 90 осіб – це село Чечелово на суму 1 мільйон 926 тисяч гривень та 15 осіб – село Ялинці на суму 232 тисячі гривень. Свою доповідь я закінчую. Будь ласка, по які будуть запитання. Якщо запитань нема, всім дякую. Мирного неба, спокійних вихідних і до зустрічі.